Будь ласка. Я, знаєте, щось альтернативне? Логіка нашої дискусії передбачає, що кожен з учасників має сказати. Я зразу наголошую, що я не є фахівцем в галузі безпеки і спецоперацій. Тому по суті, по змісту, по перебігу тих подій я не можу бути компетентним експертом, тому утримаюсь від коментарів. Що я можу сказати як політик, як правник і як громадянин? По-перше, будь-яка влада в демократичній країні зобов'язана пояснювати свої дії, якщо виникають у суспільства такі питання. Тому для мене трошки дивно, чому, власне, отакого чіткого і, мені здається, обґрунтованого пояснення позиції української влади ми ще не почули. Чому я так кажу? От дивіться, знову ж таки, я читав багато, просто не є експертом, тому не буду, як кажуть, істини якісь висловлювати. Просто свої думки. З одного боку, припускаємо, що спецоперація була. Припускаємо, що дійсно був намір посадити літак, зняти цих вагнерівців і розпочати розслідування. Те, в чому, власне, і полягав зміст тієї спецоперації. Але в якийсь момент, як я беру те, що лунало в медіа, але в якийсь момент з України був дзвінок, який попередив і фактично унеможливив цей сценарій. Я не знаю кому, я не знаю в який спосіб, хто саме дзвонив. Але попередили, і відповідно білоруська влада відреагувала і фактично зірвала цю спецоперацію. І наші колеги, експерти, опозиція ставлять запитання, а чи не є це зрадою національних інтересів? Адже в інтересах України було би допитати цих вагнерівців, можливо, засудити і так далі. І мені здається, правомірне запитання, чому влада не пояснить, на яких підставах було зроблено той дзвінок. Мені здається, можливо, не так чітко артикульовано, але аргументи у влади були. Тому що в цей момент, як ви пам'ятаєте, було накладка подій. З одного боку спецоперація, з іншого боку, пам'ятаєте, домовленості і по обміну полоненими і так далі. Тобто, я не виключаю, що коли зібралася там, я не знаю, в якому складі, але якась нарада, можливо, навіть за участю найвищих посадових осіб, і визначали баланс національних інтересів. З одного боку, повернення полонених, нормалізація і поновлення, скажімо, примирення на Сході. З іншого боку, оця спецоперація. Очевидно, що проведення цієї спецоперації могло зашкодити тому процесу, і, можливо, в тому складі наради, який відбувався, було ухвалене політичне рішення, що для України більшим національним інтересом на той момент було повернення наших полонених і, можливо, якийсь новий етап по врегулюванню і примиренню на Сході. А питання додаткове. У цю версію, про що ви кажете, туди входить річне мовчання? От мені це не зрозуміло. Тому що з точки зору повноважень найвищих посадових осіб, Конституція і закони дають їм право ухвалювати подібні рішення. І їх не треба ховати.